Доброго ранку, 7:30 на годиннику, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Сотник, народилося семеро дітей. Два хлопчики та п'ять дівчаток. Найбільша вага дитини – 3 кг 550 грамів, найменша – 2 кг 400 грамів. Сьогодні вночі, каже прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили двох водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 59 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 49 випадків порушень правил дорожнього руху. Одинадцять тисяч 810 людей захворіло на Хмельниччині за минулий тиждень – з 27 січня до 3 лютого – на грип та гостру респіраторну інфекцію. Про це каже лікар-епідеміолог державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, захворюваність за минулий тиждень в області зросла ще в 1,4 рази і наразі є вище порогового рівня на 44%. Захворюваність зросла практично во всіх регіонах області, окрім Теофіпольського і Кам'янець-Подільського районів. Решта всі знаходяться, вийшли за межі сезонних коливань. Я хочу сказати, що питома вага дітей серед всіх захворілих складає 67%. Тобто і процес підтримується за рахунок дитячого населення. За словами Лариси Калінер, збільшилась і госпіталізація хворих. Майже 6% осіб, що захворіли на грип минулого тижня, опинилися на лікарняних ліжках. Це, звісно, небагато. 11 тисяч чимось захворілих і там 600 тільки госпіталізовано. Це говорить про те, що, на щастя, не так багато важливих таких ускладнених випадків. Вірусологічна лабораторія нашого лабораторного обласного центру вже підтвердила циркуляцію збудника грипу серед хворих. Тобто вірус грипу типу А, H1, циркулює зараз по Хмельницькій області. Але він знайомий вірус. Тобто всі і лікування, і превентивні заходи такі ж, як і завжди. Поки що чужинців ми не знайшли на теренах нашої області. На Хмельниччині з 4 лютого очікується погіршення погодних умов. Зниження температури повітря, опади у вигляді мокрого снігу, місцями шквали до 17-22 метрів за секунду, ожеледиться на дорогах. Про це кореспонденту Суспільного розповіла завідувачка сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. В день по області 1,6, в обласному центрі 3-5 градусів з позначкою плюс. 5 лютого переміщення активного циклону з південного заходу спричинить ускладнення погодних умов, мокрий сніг, місцями значний, утворення снігового покриву, на дорогах ожеледиця і вітер північно-східний, пориви до 17-22 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Надалі циклон переміститься на північний схід і до 7 лютого у нас часом пройде невеликий сніжок, температура повітря знизиться вночі до 3-8, в день від 1 плюс 1 до мінус 4 градусів. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!